Це Рон Джонс. Ласкаво просимо до Business Lab. Успіх надходить спрямованими шажочками, а не гігантськими стрибками. Дуже часто, як християни-підприємці, ми бачимо наш майбутній успіх у виді досвіду на самій вершині. Але насправді між нами та цією вершиною гори є ціла долина. Також, як підприємцям, нам подобається ризикувати та брати на себе відповідальність. Нам би хотілося перескочити через цю долину, щоб досягти наступної вершини, бо ми не хочемо лізти вниз до долини, а потім ще й повсти вгору. Але мені б хотілося, щоб ви розуміли, що віра полягає не в тому, щоб зробити стрибок, але в тому, щоб послідовно виконувати один крок перед другим. Віра – це довіряти Господу, йдучи разом через долину та отримуючи сили від Господа для того, щоб перейти на іншу сторону. Будь-який дурень може зробити стрибок, і багато хто так і робить. І, на жаль, більшість з них програють. Успіх зазвичай не приходить через такі ризиковані стрибки, а навпаки, через невеликі кроки, які ми робимо кожного дня, кожного тижня. Я відчуваю, що Біблія це підтверджує, тому давайте переглянемо історію створення у книзі Буття, розділ перший. На початку Бог створив небо та землю. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безодною, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог, хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно. І Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Зверніть увагу, що у перший день Господь зробив тільки перший крок, тобто заклав фундамент для подальшого успіху. Але ж Господь наймогутніший, Він міг би створити все, що ми бачимо навколо себе, одним словом, за одну мить. Але ж ні, замість цього Він зробив все по порядку. День за днем, в історії створення Він будує кожний день на основі попереднього. Йому знадобилося 6 днів, щоб нам це показати та надати модель шляху до успіху, який має бути прокладений крок за кроком. 9 із 10, що успіх не прийде до вас через один великий стрибок, а навпаки, через щоденну дисципліну у прийнятті правильного вибору. Зверніть увагу на те, що навіть через 6 днів Господь не закінчив процес створення. Для землі ще залишилась робота, і Він віддав її Адаму і Єві. У вірші 28 Він говорить: «Плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землі, щоб керувати їми. Керуйте рибою в морях і птастом у небі». Адам і Єва також повинні були працювати у створенні. Вони ж не тільки читали молитву та чекали на благословення від Господа. Вони також рухались уперед, відповідно до Божого напрямку. Будь ласка, зрозумійте, наш Господь йде маленьким, а не гігантським кроком. Але Він не хоче надавати нам успіх без нашої праці та зусиль. Книга Буття, розділ 1, показує нам, що ми також приймаємо участь у процесі створення, що все це не відбувається тільки завдяки диву. Псалом 37:23 говорить: «Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і Він любить дорогу її». Господь направляє наші кроки, керує ними. Зверніть увагу, Він каже кроки, а не стрибки. Мало-помалу, вірна наполегливість. Коли ми займаємось цим, ми більш знаходимося на одному рівні з тим, що говорить Господь. Пам'ятайте, Він наказує наші кроки, а не наші стрибки. Це Рон Джонс. Побачимо Ісуса над усім миром комерції.